Цю частину почнемо з Одещини. Нагадаю, що там завдали ракетного удару нещодавно. Уражений міст через Дністровський лиман. Обставини та інформація про постраждалих уточнюються, так повідомляють в оперативному командуванні «Південь». З міркувань безпеки рух мостом перекрито, і водіїв просять заздалегідь обрати альтернативні маршрути руху. Ми зараз зможемо дізнатись більше подробиць від речника Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. З нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, нам більше подробиць, що сталося. І що вам відомо? Слава Україні. Слава Україні. Вітаю колегу. Ну, наразі ми інформацію уточнюємо. Більш детально навряд чи зараз саме цю хвилину дізнаєтесь. Дійсно, можна підтвердити той факт, що ракетний удар по Одещині в цьому районі, де знаходиться міст, про який ви сказали, рашисти нанесли такий удар. Ще раз кажу, всі подробиці наразі уточнюються щодо можливих постраждалих, тих руйнувань, які надано цьому мосту. І дійсно хочу підтвердити, що наразі руху немає, міст закритий, і дійсно просимо усіх водіїв обрати альтернативний шлях для того, щоб пересуватися. Насправді, і на жаль, звичайно, але всі прогнози наші, вони виправдалися, тому що ми кожного дня говорили і говоримо про те, що до 24 лютого відповідно, що Одещина є у зоні імовірного постійного нанесення ракетних ударів саме по регіону та по нашому місту. І бачимо, що сьогодні ворог обрав тактику, яку він демонструє в інших областях нашої держави, намагається порушити певні логістичні вантажі, автомобільні дороги, залізничні полі. Тому не випадково, звичайно, з боку Російської Федерації, з боку загарбників було обрано саме цей об'єкт. Скажіть, будь ласка, щодо ураженого мосту через Дністровський лиман, це той, який до затоки веде? Це міст через Дністровський лиман. Так, тобто те, що можете сказати, так. Окей, а скажіть, будь ласка, якщо ось уражений цей міст, це може свідчити про те, що можуть бути напади ще більші, особливо, коли бачимо зараз тривожну ситуацію з Придністров'я? Я нагадаю, що там от зараз скликали засідання Радбезу через загострення ситуації в невизнаному Придністров'ї. Там пролунали напередодні вибухи, і були це постріли з ручного протитанкового гранатомету. За попередніми даними, підірвано дві вішки і так далі. Так, я нагадую просто нашим глядачам, що там сталося. Наскільки Одещина, Одеса готові до можливого прориву звідти? Ну, я впевнений, що прориву такого не буде. Якщо навіть щось буде здійснено, то сили оборони нашого Одеського оборонного району, вони здатні виконати ті бойові завдання, які перед ними вже стоять, і вони їх виконують або будуть поставлені. Всі ці прогнози, які ми озвучили завчасно, вони виправдалися, говорили про те, що там на території Республіки Молдова, яка тимчасово окупована Російською Федерацією, так зване Придністров'я, можливі провокації, були певні демонстрації активності, це все відбувалося. Ну, от, власне, провокації теж відбулися такі комплексні. Так? З іншого боку, наскільки розумію, ці ретранслятори, що були сьогодні знешкоджені, знищені, я не знаю, це нехай окупанти надають інформацію, на що вони це робили. Але от знаю, що тепер російське радіо, принаймні, на прикордонні райони Одеської області виходити не буде. Ну, от бачите, хоча б інформаційне лайно трошечки в наш бік, його стане менше. Ну, те саме, що стосується і так званого обстрілу, так званого МНБ Придністров'я. Теж ми бачимо, якою зброєю демонстративно кинуто автобуси, потім по цих РПГ розбираєшся і бачимо, що вони стоять на озброєнні, наприклад, це, якщо говорити там про РПГ-27, вони стоять на озброєнні в Іорданії, Росії, так званому Придністров'ї і Габоні. І все. Але не в Україні, це точно. Тому, звичайно, співпадіння на війні бувають дуже рідко, хоча бувають. Бачимо, що це єдиний ланцюг подій. Але ми готові до нього. Дуже добре. Дякую вам за це включення. Чекаємо подробиць, коли це буде більше відомо, зможемо більше повідомити деталей. Речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук був з нами на зв'язку.